вас в ефірі телеканалу НТК. Інформаційні підсумки тижня, що минає, про найцікавіше та найважливіше далі. Тривожною та трагічною була ніч на 22 березня в Україні. Є влучання і на Прикарпатті. Про це повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Ціллю стала критична інфраструктура. На щастя, на Коломийщині все спокійно. За це очільник громади подякував захисникам нашого неба, силам ППО. В ніч на 22 березня російські терористи запустили по Україні понад 60 шахедів та 90 різних типів ракет. В усіх містах, які постраждали від атаки, працюють необхідні служби. На жаль, є жертви, повідомив президент. Сьогодні було зафіксовано влучання в об'єкт критичної інфраструктури Івано-Франківської області, в результаті чого виникла пожежа. До місця виклику було направлено сили та засоби за п'ятим рангом виклику, а також на місці події було розгорнуто пересувний пункт управління, за допомогою якого здійснювався моніторинг ситуації, а також було встановлено онлайн-зв'язок зі службами взаємодії. Також на місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та 4 оперативні дільниці. Рятувальники оперативно приступили до гасіння пожежі, площа якої складала близько 900 метрів квадратних, горіло окремими осередками, проте наявними силами та засобами рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу, також не допустити поширення вогню на більшу площу. За попередньою інформацією, на місці події травми отримало двоє осіб. До ліквідації пожежі було залучено 169 чоловік особового складу та 56 одиниць техніки, а також пересувний пункт управління. Бійці десятки показали, як відбуваються локальні штурми на Куп'янському напрямку. У головних ролях – бійці 108-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї ОГШБ «Едельвейс». Далі – унікальні кадри із коментарями військових від прес-служби бригади. У цей момент в тебе є два варіанти. Ти або даєшся страху і не рухаєшся вперед, або ти переборюєш цей страх і виконуєш цю задачу. Це де ти знімаєш? Це з скотчем зеленим. Все, хлопці, відвігаємося. Ми поки підемо туди зачистити, ви будете тут цинкувати. Карпази будуть. Ну я точно не бачив тихо. Сам. Зевс, я тіп точно. Тебе над нами. Де добре, як прострілюють, бачу? Ну. О, б***ли, на хорош. Красавчик, красавчик. Ай, ну може попробуй кликнем, нахай здається. Якщо мають гранати, яка ще кидають. Не попав? Живий. Живий? На твоєму стану, як самопочуття. І де яка рука? Ліва рука вище лобтя в м'ясо. М'ясо, м'ясо. Як нормально? Що? Не від чого? Та Та ні, чому не Який ти раз вже штурмуєш? Хрен його знаю. Але завжди як перше. Гриша, давай. Ти щось опасно відстав. Що? Щось опасненько відстав. Плюс, прийняття, цей відпочиньте, оцініть обстановку і вирушайте на той фронт, який прийняв прийом. Обстановка по кайфу. Рикошет, чувак, сука. Давай автомат свій. На що, я понесу? Ні. Точно? Точно. Є.
Так. Скільки ви за 200 гордонів? Двох точно. Так, значить, зранку сьогодні ми провели штурмові дії на позиції противника в нашому улюбленому лісі. Перед цим розвідка виявила з неба 2-3 бліндажа противника, ну, де виявили там в ньому противника. Штурмова група пішла, закидали її гранатами, зачистили. Все в нас вийшло гарно. Зараз, відповідно до цієї обстановки, яка склалася, видно, що противник передові позиції, які були, він вже на них уваги не звертає. Деяких моментах, що він знає, що там ще залишився його особовий склад, але вони цим відіграють час, щоб облаштувати вже другий рубіж оборони. Ми стараємося вже його там на підходах знищувати противника, щоб вони не встигали окопуватися. Хлопці красавці, відпрацювали на 10, на тверду десятку, по 10-бальній шкалі. Якщо, може, є бажання щось би передати окупантам, які... Та є, звичайно, що є. Щоб здохли пошвидше, згоріли в аду, щоб пошвидше вони виздихали, і це одні побажання, щоб просто вони здохли і все. А українцям що би побажав? Щоб донатили, щоб збирали гроші на коптери, бо їхні коптери допомагають людям. Пацани вертаються живі додому. Це одне, що вони можуть допомогти конкретно в даний момент. То нехай, ну, хочу їх попросити, нехай вони зберуть свою волю в кулак і донатять. Не хочуть воювати, нехай допомагають. А не хочуть донатити, нехай тут воюють. На пенсію у 60 років, якщо ви маєте 31 рік стажу і цьогоріч вам виповнюється 60 років, то можете претендувати на ці виплати. Якщо ж офіційно працювали бодай на один рік менше, то вийти на пенсію зможете аж за 3 роки. Деталі від керівниці Коломийського відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду України Галини Григорчук. Мешканці нашої громади, які у 2024-му відзначають 60-ліття, можуть оформляти пенсії. Щоправда, якщо досі працювали офіційно 31 рік. Якщо ваш стаж бодай на рік менше, з виплатами доведеться почекати. Якщо стаж становить в межах від 21 до 31, значить право на призначення пенсії такі громадяни, як чоловіки та жінки, будуть мати у віці 63 років. Ті громадяни, у яких буде в межах не менше 15 а до межі 21 року стажу будуть мати право на призначення пенсії у 65. Тобто ми бачимо, що з кожним роком, ми знаємо, що збільшується необхідний стаж для призначення пенсії на рік, з кожним роком збільшується для призначення пенсії у 60 років, а також це зачіпає і вік 63 і 65 років. Люди, які не мають 31 року стажу, але їм виповнюється 60 років, можуть розраховувати на державну соціальну допомогу в органах соціального захисту, продовжує Галина Григорчук. Що є основним документом? Таким документом є відмова призначення пенсії в органах Пенсійного фонду. Тобто нашим громадянам варто пам'ятати те, що якщо ви так самостійно визначили свій стаж і бачите, що у вас відсутнє право на призначення 60 років, тобто не маєте 31 року, вам варто звернутися до любого територіального органу Пенсійного фонду, до любого сервісного, який є зручно поряд з вами, і з пакетом документів. Основними документами є це оригінал паспорту та ідентифікаційного номеру, а також трудова книжка. Для чоловіків це військовий квиток, оскільки служба в армії враховується до стажу, а також документ, який підтверджує денну форму навчання. Звичайно, звертаю увагу, що навчання зараховується по 31 грудня 2003 року, як для чоловіків, так і жінок. Як служба в армії, так і навчання зараховується на підставі документу про навчання або службу в армії. Якщо ви втратили такий документ, то необхідно вибрати довідку, яка підтверджує службу в армії чи навчання на стаціонарі. Якщо змоги зробити це самостійно немає, то можна звертатися до спеціалістів сервісного центру Пенсійного фонду. І вже вони робитимуть такі запити. Після того в 10-денний термін розглядається заява і буде відмова, наприклад, призначення пенсії. У відмові чітко буде в рішенні про відмову призначення пенсії станом. На дату звернення буде чітко визначено загальний стаж, а також вік, в якому віці людина буде мати право на пенсію – 63 чи 65. Після того наші громадяни, така категорія громадян, мають право звернутися в органи соціального захисту за призначенням допомоги як особам, що досягли пенсійного віку, але не мають права на пенсію.
До слова, документи на призначення пенсії людина має подавати особисто. І варто перед тим ретельно усе перевірити, щоб не було помилок. Неправильно записано в трудовій книжці, зроблено запис прізвища, ім'я по батьку, особливо на російській мові. Це дуже таке питання дуже болюче, оскільки паспорт, ні дані, прізвище чи ім'я, чи по батькові часто не відповідає даним трудової книжки. В таких випадках треба витребовувати уточнюючі довідки. Варто заздалегідь звернутися до сервісних центрів для того, щоб спеціаліст проаналізував поданий пакет документів, особливо записи в трудовій книжці з підставою і з паспортними даними, з іншими документами. На практиці буває, що в паспорті одне прізвище, в трудовій інше, а ще третя помилка допущена прізвищі у військовому квитку про проходження військової служби. Добре, якщо підприємство чи установа, де ви працювали, досі діє, каже Галина Григорчук, і можна в будь-який момент отримати необхідні документи, чи вони є в архіві. Але бувають складні випадки, і тоді людина втрачає стаж, тому варто просити роботодавців оцифрувати трудову книжку та додаткові документи. Військовий квиток – це є диплом про навчання. Якщо є потреба, це свідоцтво про народження дітей. Якщо жінка не працювала в цей період, а здійснювала догляд, народила і виховувала діток, це свідоцтво про народження дітей. Також треба обов'язково пам'ятати той момент, що якщо є, наприклад, бачите якісь розбіжності у військовому квитку, різними ручками дописано, є виправлення. Часто буває, що відклеєні фото, відсутні підписи посадових осіб. В такому випадку варто звернутися в військкомат і витребувати уточнюючу довідку про період проходження військової служби. Звичайно, при оцифруванні трудової книжки кожен громадянин може перевірити і побачити кількість років свого стажу. На сьогоднішній день онлайн-сервіси Пенсійного фонду чудово працюють, і на веб-порталі Пенсійного фонду дуже багато послуг. Варто звернути увагу на документи і людям, які працювали в Росії та Білорусі. Усі угоди з цими країнами наша держава розірвала, тому підтвердити стаж роботи там наразі нереально. Якщо ж ви працювали у цивілізованих країнах, зокрема Чехії, Португалії, Іспанії, країнах Прибалтики, то такі запити зробити можна, і роки роботи там вам зарахують при призначенні пенсії. В Коломиї буде ще один дитячий будинок сімейного типу. Родина із Херсонщини вимушено переїхала на Прикарпаття. Тут їм надали тимчасовий прихисток у Коломийській єпархії Української греко-католицької церкви. Тепер тривають роботи, щоб забезпечити батьків-вихователів та їхніх дітей постійним житлом та усім необхідним. Більше розповів голова Коломийської громади Богдан Станіславський. В час війни зараз ми багато надаємо допомоги нашим співгромадянам, які приїхали зі Сходу. І, зокрема, зараз йде розмова про садочок, де колись був садочок Левеня. Це на вулиці Гнатюка. Саме у цьому комунальному приміщенні триває капітальний ремонт, продовжує Богдан Станіславський. Там незабаром і оселиться сім'я з Херсонщини. Проводять ремонт завдяки співпраці міської ради із благодійним фондом Move Ukraine, каже міський голова. Основний донор там – це є Move Ukraine. Міська рада бере частину робіт на себе, це там пожежна сигналізація, опалення підвести. До слова, аби втілювати такі проєкти і таким чином допомагати вразливим категоріям населення, міська рада активно шукає для співпраці донорів. Однією з умов багатьох благодійних організацій є співпраця від органів місцевого самоврядування. Громада має надати чи приміщення, чи то земельну ділянку із відповідним цільовим призначенням, пояснює голова громади. Кілька земельних ділянок для будівництва осель для дитячих будинків сімейного типу вже виділили у Корничі та Раківчику. В Раківчику 3 ділянки, в Корничі зробили всі документи на землю, щоб там могли розміститися якраз дитячі будинки сімейного типу. То ми передаємо їм земельну ділянку, вони будують будинок, готовий будинок передається у власність, комунальну власність. Потім ця сім'я, отримуючи від держави на кожну дитину, на таку допомогу, вона сама її утримує, сама працює. Від нас, скажімо, це допомогти там благоустрою, такі речі. До слова, у Коломийській громаді зараз діє 5 дитячих будинків сімейного типу. Від 5 до 10 нових випадків туберкульозу фіксують на Коломийщині щомісяця. Фахівці спостерігають ріст захворювання. На сьогодні у світі цю недугу мають 10 мільйонів людей. На жаль, ця мікробактерія стійка у навколишньому середовищі, а тому заразитися туберкульозом дуже легко. Які профілактичні заходи та хто у зоні ризику, розкажемо у сюжеті.
Сергій Семен, фахівець Івано-Франківського обласного фтизіопульмонологічного центру, надає допомогу хворим на базі Коломийської інфекційної лікарні. Каже, минулоріч тут взято на облік 100 осіб. Ці цифри говорять про те, що кількість випадків із занедбаною формою туберкульозу зросла. Сумна статистика і вже цього року. На початок 24-го року за неповних 3 місяці в Коломийському фтизіатричному кабінеті взято на облік 35 осіб. Це є 30 осіб, які захворіли на вперше діагностований туберкульоз, 2 випадки позалегеневого туберкульозу і 3 випадки рецидиву туберкульозу. Загальна статистика щодо туберкульозу в Україні теж невтішна, розповідає Ірина Андрусяк. Вона начальниця Коломийського районного відділу Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики захворювань. Лише на Івано-Франківщині в 2023 році виявлено понад 500 нових випадків туберкульозу, а це на 20% більше у порівнянні з минулим роком. Зареєстровано у 2023 році 19851 випадок туберкульозу, з яких 639 – це були діти до 14 років. Сучасна медицина має ефективні засоби діагностики і лікування цієї хвороби, але, напевно, через військовий стан у нашій державі люди більше думають про війну, аніж про стан свого здоров'я. Також на ріст захворюваності впливає міграція нашого населення. І вони досить часто виїжджають в інші регіони нашої держави, за межі нашої держави. Фахівці наголошують, у кожного сімейного лікаря, а також у вільному доступі в інтернеті є спеціальна скринінгова анкета. Медики рекомендують українцям обов'язково дати відповідь на 10 запитань. Щоб хоча б одна відповідь на якесь запитання, яке висвітлено в тій анкеті, була так, то потрібно бути настороженому і звертатися до кваліфікованих медичних працівників за більш детальною консультацією, діагностикою. Туберкульоз – хронічна інфекційна хвороба, яка найчастіше локалізована у легенях, але може вражати і інші органи, розповідає лікар-епідеміолог Олексій Косько. Цю хворобу знає людство вже, певно, тисячі років. Традиційно цю хворобу називали біла чума, біла смерть, сухоти. Практично вона не лікувалась до середини 19 віку. З появою антибіотиків були великі успіхи, але появилась стійкість резистентної форми туберкульозу. І починаючи з 95-го року захворювання на туберкульоз почало зростати в цілому світі. У нас з 1995 року рахується епідемія туберкульозу на Україні, і ще ніхто цю епідемію не відміняв. Щоденно в Україні реєструють 100 нових випадків хвороби. На Коломийщині фіксують від 5 до 10 на місяць, продовжує Олексій Косько. Туберкульоз невибагливий ні до віку, ні до статі. Стійкість цієї мікробактерії вражає, наголошує фахівець. Вона дуже стійка в навколишньому середовищі. Наприклад, при замерзанні паличка коха може зберігатися до 7 років. Мінус температура мінус 20. У висохлому мокротині до 1 року. На сторінках книги паличка може зберігатися до 6 місяців. І на білизні хвороб може 3-4 місяці. Треба з нею навчитись жити, щоб якось запобігти. Ураження туберкульозом відбувається 3 шляхами, розповідає лікар: повітряно-крапельний, харчовий та контактно-побутовий. Хто найбільше ризикує захворіти на туберкульоз? ВІЛ інфікований, хворі на СНІД, таких в нас теж є в Коломийському районі. Дуже великий ризик є в контактних і осіб, які доглядають за хворим туберкульозом вдома. Особи, які ведуть аморальний спосіб життя, онкохворі, хворі на цукровий діабет, особи з зниженим імунітетом. А зараз після перенесеного ковід-інфекції, недолікованих пневмоніях, це спричинить так само великий ризик. Вакцинація, вчасна флюорографія та особиста гігієна – основні профілактичні заходи для цієї хвороби, кажуть лікарі. Виписується з полового будинку і всім проводять вакцину БЦЖ. Це самий основний надійний шлях профілактики. Не варто відмовлятися. Цей імунітет спрацьовує до 7 років. Далі – флюорографія. Це теж основний метод, який допомагає виявити туберкульоз. Ну і, певно, особиста профілактика – це мити руки. Сергій Семен наголошує, для діагностики туберкульозу у Коломийській центральній районній лікарні в лабораторії є спецапарат «Джин-Експерт». Перш за все повинна бути симптоматика. На другому місці є рентген-обстеження. І для того, щоб правильно верифікувати ту чи іншу форму туберкульозу щодо чутливості палички, необхідно здати біоматеріал, а саме аналіз харкотиння на джин-експерт. Результат аналізу можна отримати через 2 години. Ми можемо бачити, чи це є чутлива форма туберкульозу, чи це є стійка форма туберкульозу. Фахівець підсумовує: Коломийський фтизіатричний кабінет має всі необхідні препарати для лікування туберкульозу, і чутливого, і стійкого. Одужання можливе вже за 4 місяці.
Мама трьох синів просить допомогти врятуватися. У 38-річної уродженки Коломийщини виявили рак грудей. Юлію Футрук готові оперувати австрійські медики, але потрібні 15 тисяч євро. Родина жінки таких грошей не має, тому звертається до усіх небайдужих. Щоб зібрати необхідну суму, а це понад півмільйона гривень, є усього тиждень. Кожен із нас може врятувати життя молодої жінки із Прикарпаття. Пару місяців після того, як я закінчила грудне вигодовування третьої дитини, мене заболіла грудь, я звернулася до мамолога, сказали, що рак. Типу, чути такий діагноз, свій адрес є таким великим стресом. Тут мені лікарі запропонували лягати вже на хімію, потім видалення лімфовузлів, видалення груді. Також казали, що буду зупиняти менструальний цикл, а також потім видалити потрібно яйники, щоб ці гормони не провокували знову ріст клітин. В Австрії пропонують інше лікування, хотіли би скористатися цим шансом. Лікарі згодилися прийняти мене на лікування, але для цього необхідно 15 тисяч євро, якщо все обійдеться без хімії. Тому я зараз звертаюся до вас допомогти мені подолати цю хворобу з Божою допомогою. Прошу, допоможіть, хто чим може, тому що кожна ваша гривня є цінна для мене, і я вірю, що Бог віддячить вам стократно. Глядачі НТК зібрали понад 70 тисяч гривень для пораненого військового Юрія Козарука. Нагадаємо, 28-річний коломиянин потребує операції, щоб мати можливість ходити. Завдяки підтримці небайдужих Юрій уже пройшов обстеження в Києві і домовився з польськими медиками про операцію. І вже цього тижня вирушив до закордонних фахівців. Однак коштів, аби покрити усі витрати, Юрієві все одно не вистачає. Для операції потрібно ще 100 тисяч гривень, тому Юрій Козарук вкотре звертається до небайдужих із проханням допомогти. Номер картки Приватбанку 51 68 74 51 54 25 88 64. Хотів би подякувати людям за те, що скидали кошти, хто скільки зміг. Клініку я знайшов в Варшаві, зробив дві проплати наперед, бо вони працюють по передоплаті, це клініка приватна, не державна. Приблизно їхня оцінка до 100 тисяч гривень. Звертаюся до людей, розуміючи зараз, яка ситуація, люди більше скидають військовим, які знаходяться на нулі, на передовій, на дрони, на автівки. У мене така ситуація склалася, що я виявився в певний час не потрібен державі і прошу про допомогу. Залишок цих коштів, якщо він лишиться, то буде переказаний або на 10-ту бригаду, або на будь-яку бригаду. Канадські дуби на алеї добровольців. У Коломийському парку імені Тараса Шевченка висадили дерева. 5 років тому ветерани АТО створили алею, посадивши молоді саджанці. Зараз військові, волонтери, активісти вирішили доповнити її канадськими дубами, щоб у такий спосіб вшанувати тих, хто добровільно пішов захищати Україну. Власне, цю акцію провели до Дня добровольця. День добровольця ветерани АТО, волонтери, активісти розпочали автопробігом Коломиєю від пам'ятника Степанові Бандері до парку імені Тараса Шевченка. У парку, власне, відразу взялися до справи. Тут 5 років тому ветерани АТО посадили дерева і створили алею добровольця. Щоправда, за ці роки це місце трохи занепало, тому його вирішили оновити, як шану усім тим, хто добровільно пішов захищати Україну. Як у 2014 році, так і зараз, коли війна набула більших масштабів. 5 років тому тут була закладена алея добровольців. За роки вона трошечки у нас втомилася, та й не було кому доглядати. На жаль, серед тих з нами вже немає багатьох тих, які закладали цю алею. Вони вже на інших алеях. Ну і цього року ми вирішили відновити її
І от досадити, перепланувати. Ветерани АТО, волонтери, рідні військових висадили майже 70 канадських дубів. Серед присутніх Ганна Дзибень. Вона дружина героя України Володимира Островського. Молоді люди познайомились на Майдані і зрозуміли, що мають одне бажання – жити у вільній Україні. Тому у 2014-му без жодних вагань Володимир Островський пішов боронити Україну від російського окупанта. Ідея створення такої алеї в Коломиї належала і йому, зокрема. А тепер вона вже на його честь. Володимир загинув від кулі ворога. Ідея виникла якось так символічно, напевно, 24 числа лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, була в соборі на молитві за всіма загиблими, взагалом за майбутнє нашої України. І ідея просто сама в голову прийшла, чомусь згадалися події з Революції Гідності, з Майдану, і я подумала, чому ні. Озвучила в нас в колі наших сімей загиблих, всі мене підтрималися і сказали, що це велика шана і дуже гарна ідея. Тому сьогодні ми тут і дякуємо, що маємо таку можливість і серцем, і душею з хлопцями нашими. І вірю, що вони нас бачать, чують, підтримують, радіють за нас. А головне, що ми несемо національну ідею. Трошки, напевно, нам вдалося прокинути Коломию для тих, хто вже десь там дозволив собі задрімати. Нехай пам'ятають, знають, кому ми маємо віддавати шану і подяку тим, хто зараз нас оберігає і захищає. Хтось на небі, а велику роботу зараз хлопці роблять там на передовій. Хочу подякувати всім, хто доєднався, всім тим побратимам-добровольцям, яким ми сьогодні можемо скласти подяку за їхню позицію, за їхню справу, яку вони роблять. Безпосередньо за чоловіка хочу сказати, що завжди в думках одне – це велика дяка і пошана. Ніколи не погоджуся з роллю вдови, тому що я дружина, мій чоловік завжди живе в моєму серці. Також алею добровольців прийшли оновити люди, які завжди у вирі подій. Вони волонтерять, збирають допомогу та відправляють усе необхідне нашим захисникам. А тут, на місці, вшановують тих, хто з власної волі, починаючи з 2014 року, брав у руки зброю і йшов боронити Україну. Уже є добровольці 2014 року, 2022-го. Дерева трошки замучилися. Ми вирішили їх змінити новими саджанцями. Лісгосп дав саджанці, канадський дуб, який якраз, власне, на цій землі, на цьому ґрунті буде нормально рости. Міська рада дала команду комунальним службам без заперечень, надали трактор, викопали ямки під саджанці. Як бачите, є вода від водоканалу з машиною, зелений світ, землю завіз. Це наша данина нашим добровольцям. Хто лишився, ще є в живих, слава героям. Хто загинув, слава героям. Це все для них, оце ми організовуємо. І по проханню наших добровольців нас попросили організувати, бограч якийсь зготувати. От я, Микола Андрейчук, це мій син Ярослав, ми готуємо. Ще в нас є пан Геннадій, але він без бану ще свого, він всюди, то не може ні одне дійство без нього відбутися. Одним словом, все, як бачите, сонечко замовили, світить. День сьогодні для цього. Але й добровольців планують розширювати, висаджувати нові дерева у пам'ять про усіх героїв України. Волонтерство із пелюшок. Бійцям десятки передали FPV-дрон від Даринки. Маленька українка народилася 1 лютого цього року у німецькому місті Гамбурзі. Туди через війну переїхала з Коломиї мама Марія та двоє старших братиків. До слова, до волонтерства Даринка долучилася ще в утробі матері, адже Марія є активісткою спільноти «Вільні ДЮА». Та часто бере участь у вуличних акціях на підтримку України. Коли Даринку хрестили, батьки дівчинки запросили гостей і замість подарунків попросили зробити донат на FPV-дрон. Так і назбирали на одну пташку, яку передали фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для подальшої доставки на схід. От ми виписуємося, Даруська, і всі, Україна!
Ось так волонтерська спільнота українців «Вільні.ua» зустрічає Даринку та її маму Марію Палагіцьку-Андріюк під час виписки з пологового у німецькому місті Гамбурзі. Візочок новонародженої загорнутий у прапор 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади з підписами захисників. Десятка бригада з Коломиї, рідного міста батьків Даринки. Вільні.ua постійно підтримують едельвейсів, закуповують безпілотники та долучаються до різних зборів. Коломиянка Марія разом зі своїми дітьми – постійна учасниця вуличних акцій, де збирають кошти для ЗСУ. Коли народилась донечка, батьки без вагань вирішили, що буде найкращим подарунком для неї – донат на FPV-дрон. Так і назбирали на одну пташку для десятки, яку та Тато Даринки Олег вже передав у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для подальшої доставки на схід. Хочу сказати всім, хто за кордоном, долучайтесь до допомоги військовим. Це дуже важливо. Це невеликий відсоток вашого часу, це є невеликий відсоток ваших коштів, але це є великий внесок для України, тому що хлопцям зараз дуже потрібна і зараз, і було потрібно допомога. Вони віддають найцінніше, це свій час, своє, на жаль, життя. Я не бачу свого життя без волонтерства, я не бачу свого життя зараз без Вільних.ua. І я привчаю так само і діток. Артур в 2 роки вже співав гімн України. Даринка від народження, в хрестини, вже подарувала перший свій внесок для наших захисників – дрон. Тож долучайтесь так же само і допомагайте нашим хлопцям. Кожен в своєму місці має волонтерів, які допомагають безпосередньо хлопцям. Кожен допомагає, немає різниці куди. Зараз всі військові, це і всі наші рідні, яким я дуже сильно вдячна. Молюсь за вас, дякую вам. Слава Україні, героям слава! Клас безпеки облаштували у 7-й філії Коломийського 5-го ліцею імені Тараса Шевченка. Це ініціатива колективу школи, яку втілили завдяки підтримці батьків, учнів та власними силами. До слова, це 2-й клас безпеки у Коломийській громаді. Правила безпеки – це необхідні не лише у військовий, а й мирний час знання, вважає учениця 7-ї школи Соломія. Тому заняття у такому класі – необхідність як для старшокласників, так і учнів початкової школи, вважає дівчина. Клас безпеки є важливим завжди, але в такий час для важкий для нашої країни він є так гіпер. Такий важливий, бо це школа, навчаються діти, яким потрібно розповідати, як поводити, щоб не стало таких навіть летальних випадків. Надважлива ініціатива продиктована часом. Саме так про ідею облаштувати у 7-й школі клас безпеки, каже керівниця філії Галина Ткачук. Тому у закладі вирішили не чекати своєї черги на виділення бюджетних коштів, а самотужки облаштувати такий клас безпеки для навчання учнів. Ми побачили, що мало тільки вчити математику, української мови, час диктує свої умови. Безпека в воєнний час, вона стає важливою надзвичайно. Надзвичайно. І ми поставили перед собою таку амбітну мету – відкрити клас безпеки самі. Такий, щоб він був практикоспрямований для дітей, аби дітям там було цікаво. Втілити ідею насамперед змогли завдяки підтримці батьків-вихованців закладу, наголошує директорка. Проте долучились і педагоги, і технічний персонал, і учнівський колектив. Дуже багато допомогли батьки. Вони сприяли у всьому. І в придбанні там потрібного інвентарю. У всьому. Дуже багато підтримували мене, звичайно, вчителі і діти. Коли заходили туди, поки ми облаштовували і дивилися, вони горіли від щастя очі. Вони, о, там, а там, що то, як то. І це надавало натхнення.
навчання. 2 місяці інтенсивної роботи дали свої результати. У класі безпеки тепер можуть проводити заняття як для дітей початкової школи, так і старшокласників. Усе облаштовано відповідно до вимог міністерства. Консультували і допомагали в облаштуванні класу безпеки коломийські рятувальники та поліцейські. Реалізовуємо проект «Безпека в освітньому середовищі». Це є спільний проект Міністерства освіти і науки і Міністерства внутрішніх справ. Створюються на базі навчальних закладів такі класи безпеки. В цьому класі безпеки будуть працювати працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, працівники Національної поліції, працівники закладів охорони здоров'я. Також будуть запрошуватися військовослужбовці Збройних сил і, відповідно, будуть розповідати про ті чи інші різні ситуації, як себе поводити в ті чи інші ситуації. Це другий клас безпеки у Коломийській громаді. Один кабінет уже функціонує у 6-й філії Коломийського 9-го ліцею, каже голова громади Богдан Станіславський. Кабінети безпеки дуже важливі для навчального процесу і для формування людини. Ми будемо продовжувати так, щоб в кожному закладі були такі кабінети. Не тільки безпеки, кабінети виживання. Нагадаємо, класи безпеки – це навчально-методичні кабінети, де проводять заняття для дітей з основ правил пожежної безпеки, мінної безпеки та основ безпеки життєдіяльності загалом. До слова, на Коломийщині облаштовано вже 5 класів безпеки у навчальних закладах. Ольга Гриджук, Андрій Гарашчук, події НТК. 21 березня – Всесвітній день людини із синдромом Дауна. У цю ж дату Коломийський благодійний фонд «Крокус» відзначив день народження. Впродовж 18 років організація займається підтримкою людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. З такої нагоди у «Крокусі» влаштували день відкритих дверей. Сьогодні в нас день відкритих дверей, бо багато років поспіль ми робили великі свята біля писанки на площі. У нас там було дуже багато людей, у нас були різні майстер-класи, виставки. Зараз, виходячи з умов нашого життя, ми вирішили зробити тільки день відкритих дверей. Коли ви відкриваєте двері в нашу організацію, ви там зрозумієте наше життя, зрозумієте, чим ми займаємося, які в нас програми, скільки в нас людей, які ми маємо досягнення. Перше, у нас там є виставка «Аукціон», яка, метою якої є збір коштів на ЗСУ. Далі ми зробили 4 столи майстер-класів, подивитися, як ми робимо свічки, як ми шиємо на швейній машині, як ми розмальовуємо різні фігурки. Ну і по фотографіях можна зрозуміти інші програми. Благодійний фонд «Крокус» – це моє дітище, якому вже тепер 18 років. І цей шлях 18 років ішов чисто так схоже, якби виростала моя дитина. Від немовлятка, яке не розуміло, куди йти і звідки що брати, і від немовлятка, яке не вміло ходити, то тепер благодійний фонд «Крокус» має 18 років, стоїть міцно на ногах, має багато програм, підтримує багатьох людей і має велике коло друзів, які підтримують організацію, підтримують фінансово, підтримують матеріально. І цим ми дуже вдячні всім. В Коломиї відкрили виставку традиційних та авторських писанок львівських митців. Експозицію представили у музеї писанкового розпису. Чим дивували коломиян, розкажуть наші журналісти. Львівська писанкарка та відома дослідниця українського народного мистецтва, зокрема народної писанки Віра Манько, одна із натхненниць виставки у Коломиї. Каже, це унікальна подія. Взагалі у Львові такої виставки вже не було дуже давно. Це ще була моя виставка, коли я вийшла у 2005 році, ця книжка друга, то з пописанках, то там були мої писанки, були Тараса Городецької і Марини Верхової з Вінниці. Така спільна виставка. А після цього там ще була одна виставка з червоноградських майстрів. І більше я не пам'ятаю таких великих виставок у Львові. А тут зібралося 14 майстрів, причому з тих майстрів є 4 моїх учнів. Віра Манько пише писанки з 1986 року. З часом почала займатися і дослідницькою роботою. Ніколи не планувала, що це буде таким величезним захопленням в житті. Так воно якось сталося потрошки.
Я спочатку сама навчилася, причому не було де вчитися. Я якось сама здобувала потрошки якісь знання методом, як вже починаєш писати, бачиш якісь щось, вчишся в тому. Бо не було ні літератури в той час, не було ні якихось зірців, де взяти. Щось сама своє придумала, щось десь шукала по книжках. От. І потім я пішла працювати в школу. Друзі вчила всіх. В школу мала такий гурток писанкарства. От. А після цього я потрапила, ну, я завів за фахом інженер-технолог, поліграфіст. Я працювала багато років хіміком на заводі радіоелектроніки у Львові. А потім роботи не стало, і я попала працювати секретаркою видавництва «Свічадо». Ну, і я вже на той час багато писанок писала, і я весь час сказала директору, давайте зробимо книжку про писанки. Він каже, добре, давай, а де книжка, давай. Я кажу, я не вмію, я не знаю, чи я це. Ну, і так кілька разів така розмова була, нарешті вони мені доручили підготувати таку книжку. Зараз Віра Манько є авторкою понад 10 наукових видань, серед яких книжки-альбоми про писанкарство. Крайній доробок дослідниці «Покутські писанки». Каже, вже в роботі й наступна книжка-альбом, де буде розміщено 4 тисячі писанок з різних куточків України. До слова, саме такою є домашня колекція пані Віри. Жінка вже багато років плідно співпрацює з Коломийським музеєм писанкового розпису. Завідувачка закладу Оксана Ясінська каже, організація такої виставки планувалась давно. В нашому єдиному у світі музеї писанкового розпису представлені писанки з усіх регіонів України, а також із 36 країн світу. В експозиції ми можемо побачити писанки Вінниччини, писанки Хмельниччини, Одещини, інших регіонів. А от, власне, традиційних писанок Львівщини у нас немає. Тому вже кілька років визрів задум запросити писанкарів, які би представили і традиційні писанкові розписи, а також і свої пошуки, які базуються на традиціях львівської писанки. В експозиції близько півтисячі робіт. Це авторські писанки 14 львівських майстрів, а також народні писанки з колекції Віри Манько. Не всі мають мистецьку освіту. Є юристка, є писанкарі, які мають технічну освіту, філологиня, медсестра. І є митці, які мають фахову мистецьку освіту, але всіх їх об'єднує любов до писанки, любов до українського народного мистецтва. Львів'янин Роман Вах за фахом інженер-електрик. Ділиться, писати писанки почав понад 20 років тому. Моя дружина займалася писанкарством. Я довший час був як хлопчик, який розтирає фарбу, видуває яйця, дробить віск. Ну, врешті мені то набридло, я почав робити щось своє. А воно затягує, воно дуже затягує. Я зараз в основному займаюся травленими писанками і намагаюся використати трипільські мотиви в своїх писанках. Експонуватиметься виставка традиційних та авторських писанок львівських митців у музеї писанкового розпису впродовж місяця. У Коломиї презентували книгу, яка вперше вийшла друком українською мовою. «Принцип більшості» Володимира Старосольського – науковий та творчий доробок благодійного фонду «Коломия – наше місто». Хто такий Володимир Старосольський та у чому цінність його праці «Принцип більшості», яка здобула світове визнання, розкаже наукова редакторка видання, письменниця, керівниця благодійного фонду «Коломия – наше місто» Анна Бурбан. Ця книга є результатом роботи фонду і людей, які були залучені. До прикладу, ми залучали декількох перекладачів, тобто безпосередньо перекладача, який перекладав працю Старосольського з німецької на українську, також перекладача на польську мову, на англійську, адже там задіяні були і вступні частини, які ми розраховували на широке коло читачів. Вона була написана саме німецькою, не була видана жодного разу українською мовою, хоча науковець був не просто дотичний до України, він безпосередньо здійснював захист українців представництва судової влади в Польщі часів, ще коли Україна, на превеликий жаль, перебувала в розділеному стані в період до 40-х років. І також Володимир Старосольський був одним із тих, хто був жертвами тоталітарного режиму. Він, як і плеяда інших науковців, невідомий в Україні. Є декілька праць його перекладених, таких як Теофіль
теорія нації, але принцип більшості, який вивчають за кордоном, який вивчають безпосередньо в Німеччині, на українську мову не був перекладений. Сама книга побачила світ в 19-му році, і ми хотіли презентувати, звісно, її раніше, бо презентації вже були проведені в Києві та Львові, але то, на превеликий жаль, ковід, то повномасштабне вторгнення не зіграло на руку презентації. Сама презентація називається «Повернення додому», тобто повернення його до України, на територію нашої країни. Перш за все, це знайомство безпосередньо з Старосольським. І друге, вона буде цікавою, звичайно, більше для науковців галузі історії, історії держави та права. Для побутових, скажімо так, читачів, вона буде цінною тим, що це є перше видання саме україномовне, і те, що раніше не заторкалися взагалі питання повернення Старосольського в таких наукових масштабах на територію України. Воєнні спогади. В Коломиї презентували видання польської громадської діячки Кароліни Лянскоронської. Книга – це український переклад польського оригіналу. Воєнні спогади авторки обговорили у музеї писанкового розпису. Ім'я Кароліна Лянскоронська не надто відомо українському товариству. Щоправда, історії, які вона описує у своїй книзі, міські легенди, тісно пов'язані з Україною та нашим минулим, розповідає поетка і перекладачка Наталія Ткачик. Скажімо про те, як совіти не вміли поводитися, вона їх називала Півазією, коли вони в 39-му році прийшли до Львова, і було видно просто різницю в ментальностях, різницю в поведінці між західним і східним світом, як вона це називала. Ми знаємо ці історії, як дружини совєтських офіцерів приходили в нічних сорочках, вкрадених від польок чи українок у театри. Ми знаємо про те, як совіти мили голови в унітазах і раніше думали про те, що це, напевно, якісь анекдоти, а насправді це є фрагменти того, що Кароліна Лянскоронська бачила на власні очі, тому що вона тоді жила у Львові і все це описала, але не тільки це, у своїх воєнних спогадах. Дуже важливо, що воєнні спогади Кароліни Лянскоронської українською мовою вийшли друком саме під час повномасштабної війни, продовжує Наталія Ткачик. Події років, коли жила авторка, дуже резонують з тими, що відбувається зараз. Ця книжка, я би навіть могла сказати, є своєрідним путівником для сучасного українця в тому, як не падати духом, в тому, як у страшні часи воєнного лихоліття не переставати бути людиною, навіть на гірших умовах перед обличчям смерті не втрачати власну гідність, як іти вперед, як не здаватись, навіть не знаючи, чи точно буде та перемога, чи не буде, але безмежно в неї вірити. До останнього робити все, щоб бути зі своїм народом. Багато чому ці спогади нам, власне, розкривають. До речі, коли їх читати, місцями так ніби потрапляєш в машину часу і ніби випадаєш з тих декорацій Другої світової війни, іначе потрапляєш у нашу сучасність. Бо, наприклад, коли Кароліна Лянскоронська описує про те, як за одну ніч Львів раптом перетворився на місто-мільйонник, тому що в нього наплило дуже багато біженців, і вони не знали, де мають ночувати, не було чим їх годувати. Люди в розпачі, люди поранені, люди втратили домівки, люди не знають, куди далі тікати, чи на захід, чи на схід, тому що всюди ворог. Коли читаєш такі фрагменти, то просто згадуєш початок повномасштабного вторгнення. Кароліна Лянскоронська походила з дуже знатного аристократичного роду відомих меценатів, близьких до цісаря Франца Йосифа. Її рідні та й вона боролися за незалежність Польщі. Жінка діяла на користь підпілля. Власне, в межах цієї діяльності відвідала й Коломию, де її заарештували гестапівці. Праця для польського підпілля під загальним прикриттям, що начебто вона діє у такій волонтерській раді, яка допомагає в'язням. Вона об'їжджала з цією начебто місією допомоги в'язниць в генерал-губернаторстві по всій Галичині. Зокрема, вона в 42-му році приїхала до Станиславова і теж до Коломиї. І, власне, коли вона перебувала в Коломиї, про це є маленький фрагмент у спогадах, її тут заарештували гестапівці. І саме з Коломиї почалося її поневіряння по в'язницях. Це було довголітні, згодом вона потрапила на в'язницю до Станіславова, згодом вона потрапила в в'язницю на Лонського, до Берліна і згодом кілька років концтабору Равенсбрюк. Літературознавиця Наталія Мочернюк книгу Кароліни Лянскоронської прочитала відразу, як та вийшла друком. Її попросили написати рецензію. Вона вважає, видання варто прочитати, адже там є багато актуальних тем для сьогодення. Звичайно, ключове слово тут – війна. І дуже багато спільного –
того, що ми переживаємо, так, ми можемо прочитати у спогадах Кароліни Лянскоронської. Звичайно, є і контекст табірної прози, тому що вона потім відбувала покарання, вона побачила ці табори. Є момент мистецтва, бо Кароліна Лянскоронська була мистецтвознавицею, і отакі питання, чи потрібна культура під час війни, так, чи потрібно мистецтво, чи воно працює під час війни, які вона ставила сама собі в той час, так само, мені здається, можуть зацікавити. Є, будемо відверті, і, так би мовити, отой дражливий момент українсько-польських взаємин. Воєнні спогади – це праця життя Кароліни Лянскоронської. Вона розуміла, що стала свідком багатьох історичних подій. Тому після завершення Другої світової війни почала писати книгу. Щоправда, видати її польською мовою вдалося лише у 2000 році, за 2 роки до смерті авторки. Коломияни зустріли рідкісного птаха у Карпатах. Червонокнижний мешканець лісу поводився доволі агресивно та не давав пройти туристам. Чим закінчилася зустріч із птахом з роду тетеруків? Дивіться далі. Любов до походів у гори в коломиян Кирини Сервачової зав'язалася 17 років тому. З того часу на її рахунку десятки підкорених вершин не лише українських Карпат, але й гір інших країн. З 2019 року правило, що вихідних – нова мандрівка поближче до природи. У її архівах тисячі фотографій з приголомшливими пейзажами, безліч вражень та спогадів. Часто каже, доводиться зустрічатися із лісовими мешканцями, а це кабани, косулі, олені та навіть ведмеді. На щастя, щоразу такі зустрічі завершувалися щасливо. Якщо не враховувати переляк, добряче змусив понервувати Ірину глушець білодзьобий – вид птахів роду тетеруків, який напав на коломиянку. І ось минулих вихідних під час туристичного походу з друзями на гору Кострича Ірина знову зустріла цього рідкісного червонокнижного птаха. Чоловік, який вже давно нас був проминув, стоїть з такими великими очима. Ми підходимо, і я бачу це страховисько. Він чорного кольору. З червоними очима і видавав такі незвичайні звуки. Я вже одного разу зустрічалася з цією птахою. Тоді він просто кидався, біг і себе дуже агресивно поводив. І цей також, виявляється, напав був на цього чоловіка. Чоловік десь пробіг, я не знаю, метрів 300-400, тікав від нього. Із птахом намагалися вести своєрідний діалог, але нічого не виходило. Почали там бити кругом нього палками. Так нічого, він взагалі не реагував, навпаки, ще більше ближче підходив і такий пищав, і такий всякі звуки видавав. Він нас не хотів послухати ніяк. Птах добряче затримав мандрівку туристів Карпатами, крилатий із розкішним чорним хвостом віялом дав дорогу мандрівникам тільки тоді, коли вони його максимально обережно зловили та віднесли у глибину лісу. Пощастило, що птах був відносно невеликим. Він йшов за дунами, але вже недовго. Ірина Сервачова звертається до прихильників туристичних походів горами. Якщо вам також доведеться зустрітися із лісовими мешканцями, будьте максимально обережні та толерантні до тварин і птахів. Адже вони в себе дома, а люди у горах та лісі – лише гості. Ну, взагалі, зустріч з цими птахами неприємна є, тому що багато хто з туристів почав мені вже писати свої якісь розповіді, то переважно вони дуже агресивно себе поводять. Насправді, ця реакція така очікувана, тому що це весна, вони захищають своїх самочок. Є гніздо точно, і тому він так себе поводив агресивно. Дуже дивно, наскільки він сміливий, тому що ми такі великі, нас багато. Красунчик. Коломийські важкоатлети здобули призові місця на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат до 17 років. Одне золото, 2 срібла і бронзу привезли вихованці відділення важкої атлетики 2-ї обласної спортивної школи, яка працює у Коломиї в місцевому спорткомплексі «Локомотив». Про свої здобутки чемпіони розповіли моїм колегам. Іванна Гуліней – неодноразова учасниця і переможниця не лише всеукраїнських, а й світових змагань. На чемпіонаті України із важкої атлетики теж продемонструвала достойний результат, здобувши золото і звання чемпіонки України з важкої атлетики серед спортсменів до 17 років. Я підняла свій не найкращий результат, але своїм результатом задоволена. В праві ривок я підняла 68 кілограмів, а в поштовху 84, в сумі 152 кілограми. Нормативи майстра спорту із важкої атлетики на чемпіонаті України виконала і 14-річна Вікторія Кушмелюк. Спортсменка здобула срібну нагороду чемпіонату і можливість виступати на європейських змаганнях. Конкуренція сильна. Мені змагання сподобалося, але я би хотіла краще все-таки. Підняла у ривку 62, у поштовху 70 кілограм.
Ну, це мої рекорди. Думаю, скоро буде більше. Ще одну срібну нагороду у скарбничку збірної області здобув Святослав Білусяк. Студент Коломийського політехнічного коледжу важкою атлетикою займається вже 4 роки. І це не перший здобуток Святослава. Я цього разу задоволений своїми змаганнями, своїм виступом. Підняв 62,76. Олександр Чехович – дворазовий чемпіон України з важкої атлетики у категоріях до 13 та до 15 років. Цьогоріч на чемпіонаті до 17 років здобув бронзу. Та це додатковий стимул ще краще тренуватися, йти до нових вершин, переконаний спортсмен. Виступав 96-й категорії, в руку підняв 111 кілограм, в руку посів друге місце, в поштовху підняв 124 кілограми. Посів третє місце і в сумі теж третє місце. Не найкраща сума, яку я підіймав, але далі буде більше. Чемпіонат України із важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 17 років зібрав у Луцьку кращих спортсменів з усієї України. Ділиться тренер-викладач важкої атлетики Віталій Корнієнко. Його вихованці, зважаючи на значну конкуренцію, продемонстрували достойні результати, вважає тренер. Було 125 дівчат і 145 хлопців, 80 чоловік загальному всієї України. Ці змагання до 17 років, а дітям більшості 15. Ну, було важко трошки конкурувати, бо були на рік, на два старші. Це грає роль велику. Досить непогано. Десь гарно виступили, десь щось не добрали. Над помилками будемо працювати. Усі спортсмени – вихованці відділення важкої атлетики Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 обласної ради. Осередок відділення працює у Коломиї на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив», ділиться заслужений тренер України, очільник обласної федерації важкої атлетики Микола Чабан. Ну, не всі будуть спортсменами, не всі будуть великими чемпіонами. Є люди, діти ходять просто за свого здоров'я. Я від себе сказав так, що хочу подякувати тренерам, у першу чергу Збройним силам нашим, бо тому що ці люди там вмирають за нас. До слова, призерам чемпіонату України вручили премії від Івано-Франківської обласної федерації важкої атлетики. Коломияни вирушають на чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств. У складі національної збірної України вихованці школи «Джібро Тім» представлятимуть Івано-Франківщину. П'ятеро коломиян зараз активно тренуються, щоб вибороти першість для України у Сербії. Чемпіон України з греплінгу, чемпіон України з ММА, чемпіон України з бойового самбо, чемпіон України з джиу-джитсу та чемпіон Італії з джиу-джитсу. 12-річний Дамір перелічує усі свої спортивні досягнення. Зовсім скоро цей перелік може доповнити і медаль з чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств, до якого хлопець наполегливо готується. Багато тренуюсь. Він та ще четверо також титулованих вихованців Коломийської школи «Джібро Тім» пройшли відбір на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств і здобули ліцензію на участь у чемпіонаті Європи у складі збірної України. До поїздки у Сербію готується й 12-річна Вікторія Іванюк. Каже, усіх їх тренер налаштовує на перемогу, і вони в неї вірять. Я буду дуже рада цієї перемоги, тому що це великі результати. 16-річний Захар Попович теж вирушає до Сербії, щоб зробити усе можливе для звучання там українського гімну. Гордість представляти свою країну на міжнародне змагання, шанс проявити себе. Денис Гунда вже знає, що це таке, коли Україна попереду усіх. 13-річний спортсмен, чемпіон світу з ММА, тепер мріє про ще одну медаль з чемпіонату Європи. Дуже гордий за свою сім'ю, за себе і за країну. Мені це приносить задоволення. Щиро вірить у добрий виступ спортсменів Коломийської школи «Джібро Тім» на європейській арені і Всеволод Стефанишин. Хлопцю 16 і каже, зараз його кожен день – це наполегливі тренування, усе заради того, щоб показати найкращий результат на змаганнях. Мрію показати чудовий результат, подарити золото своїй команді. Тренер хлопців та дівчат Юрій Данищук каже, дуже пишається кожним спортсменом і продовжує приємно усвідомлювати, що навіть наймолодші його вихованці розуміють – зараз кожна перемога для України надважлива. Ми прагнемо записати наших спортсменів, їхні прізвища, цю таку золоту історію з надважливими досягненнями. Ми зробимо все можливе для того, щоб перемоги були, щоб гімн зазвучав України. Працюємо дуже наполегливо над цим і зробимо все можливе, щоб коломияни гордились нашими маленькими спортсменами. Чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств у Сербії розпочнеться 28 вересня. Марина Максимів, Сергій Гурин, події НТК.
Майданчиком для перегонів став Коломийський парк імені Кирила Трильовського. Тут місцеві школярі за допомогою карти шукали контрольні пункти, які для них підготували організатори. У Коломиї відбувся другий етап учнівських змагань пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги зі спортивного орієнтування. До слова, це вид спорту, що поєднує у собі фізичну витривалість, стратегічне планування і навички орієнтування на місцевості. Маргарита зі ще одним представником Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського чимдуж біжать до фінішу. Дівчина з хлопцем уже відшукали усі контрольні пункти та передають естафету наступним учасникам змагань зі спортивним орієнтуванням. Це трохи важко. Ми бігали по крочках і відмічали, що ми там були. 11-річна Софія теж вже подолала дистанцію. Результатом незадоволена, каже, підвела фізична підготовка, бігти на час та ще й шукати контрольні пункти одночасно дуже складно. Я біжу, задихалась на самому майже початку. Та попри все, певна дівчина, цей досвід їй точно на користь. Ми рухаємось, ми стаємо більш здорові. Організатор перегонів зі спортивного орієнтування розповідає, щоб дітям було максимально цікаво брати участь у цих перегонах, у Коломийській парковій зоні розмістили 18 контрольних пунктів. Продовжує Андрій Шалаєнко. Діти бігають на дистанції в заданому напрямку змагань другого етапу пліч-опліч спортивного орієнтування. В парку розміщено 18 КП. Їм треба знайти 5, які відмічені у них. Бігаємо ми в естафетах, тобто команда поділена на 6 пар. Кожної пари окрема карта є, карточка, де треба зробити відмітки, відмітитися там і повернутися назад. Максим, ще один учасник перегонів, каже, у таких змаганнях важливо обрати для себе стабільний темп. Трошки було важко, але нормально. У нас була така карта, і ми по карті нам показувало, виходить, де КП. Знаходили, робили галочку і бігли далі. Треба було бігти з одним темпом, щоб не збитися, щоб важче не було. Організатор перегонів зі спортивного орієнтування у Коломиї пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги розповідає, цей вид спорту виник на початку 20-го століття як військове навчання, але згодом трансформувався в популярний цивільний спорт. Це дозволяє себе загортовувати, здобути навики орієнтування, які дуже є актуальними, потрібними в туризмі. Ми регіон, який наближений до Карпат. Так само орієнтування дуже корисно у військовій справі, що доволі актуально. І багато наших випускників, які володіють знаннями про орієнтування, зараз служать. Тобто це знання, які потрібно постійно буде їм у практичних таких застосуваннях, як в походах, так і в інших справах. У другому етапі змагань взяли участь представники 3 коломийських шкіл, а це 36 учасників. Перемогу вибороли, показавши найкращий час учні ліцею номер 8, друге місце у ліцеїстів гімназії імені Михайла Грушевського, а третіми стали представники 1 ліцею. До слова, переможці вже готуються до обласних змагань. Це черговий етап перегонів пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги. І наостанок випуску коломийські школярі під час повітряної тривоги співали українські пісні. Етнофестиваль у місцевому 5-му ліцеї зупинили сирени. Та це не вплинуло на позитивний настрій дітей. В укритті вони влаштували етнозабаву, співали українські пісні та навіть танцювали гуцулку. Цікавим на інформацію був тиждень, що минає, а я нагадую, ці та інші новини ви можете переглядати на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та слухати в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!